Століття протистояння споріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Восьмий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого по 21 жовтня 2022 року орієнтовно склали. Особового складу знищено близько 66 750 особин за добу, 100 і поранено 200 250 ПСИ-головців за добу, 300 танків, 2573 одиниці за добу, 6 бойових броньованих машин, 5258 одиниць за добу, 3 артилерійських систем, 1648 одиниць за добу, 2 реактивних систем залпового вогню, 372 одиниці засобів протиповітряної оборони, 189 одиниць літаків, 269 одиниць гелікоптерів, 243 одиниці безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 1325 одиниць за добу, 14 крилатих ракет, 329 одиниць. Кораблів, катерів, 16 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн, 4006 одиниць за добу, 1 спеціальної техніки, 147 одиниць. Дані уточнюються. Не так, не так! Welcome to Ukraine, сука!